Харківська музично-театральна бібліотека презентує в рамках діяльності проєкту «Різнобарна Україна» та книжкового клубу «Літературна скарбничка». Огляд підручника «Материнка» версії букварика, що народився ще у 1992 році, за авторства українського письменника, поета, літературного редактора, педагога і мистецтвознавця Дмитра Чередниченка, в тандемі з художницею Зінаїдою Васіною. Тут літери, звісно, не так образно закомпоновані в ілюстрації, як це було у Нарбута чи Вікторії Ковальчук, але вони також зігріті теплом і відрізняються своїм національним колоритом. Давайте подивимось на ці літери. Тут представлена майже вся абетка. Перед вами окремі ілюстрації до вивчення тієї чи іншої літери. Крім того, в книжці подані ілюстрації до конкретних слів та віршів. Ось так виглядають малюнки до слів «стежка», «лебеді», «вінок», «човен», «танок» або словосполучення «хата в саду», «квіти біля вікна». А ось і віршики. Про кота і ворону, про родину, близькі і знайомі речі, і, звісно, про Україну. Також тексти про Гната і Галчиня, про відлуння, про хатку. І хлопчика чорнобривчика. Згадується також і Тарас Шевченко. Thank you.
Українка. Іван Франко. Сьогодні вийшла розповідь про книжку, яку, може, хтось для себе відкрив вперше і не знав, що такі в нас були книжки. Такі цікаві малюнки в цій книжці. І, до речі, це видання було надруковане у Харкові у типографії «Глобус» на замовлення Київського видавництва «Освіта». І вийшла ця книжка за сприяння Всеукраїнського товариства «Просвіта». Ось такі в нас чудові були книжки. Тож дякуємо за увагу і слідкуйте за нашими оновленнями.